У Тернополі на вулиці Миру 3 була підпірна стіна, яка захищала будинок від сою ґрунту. Забудовник її зруйнував, коли почав зводити зупинку перукарню. Відтак мешканці звернулись до влади і забудовника з вимогою відновити підпірну стіну. І він казав нам, що він зробить нормально там за зробить таку гарну підпірну стінку, щоб застрахувати наш будинок. По факту цього не сталося. Там є велика яма, яку він просто засиває землею. Далі пішла земля попри будинок, почала тріскати земля. Коли йдуть оці великі дощі, то в нас озеро на зупинці і басейн у нас ось тут. За твердженнями мешканців відбуваються суви ґрунту, і через це на будинку з'являються нові тріщини, які і так знаходяться в аварійному стані. Про це є складений акт. Хоча перші тріщини були зафіксовані ще у січні 2016 року. Усі дозвільні документи у підприємця є. До нас приходить представник архбудконтролю, бо ми написали місяць назад листа, щоб провели перевірку цього будівництва на рахунок його відповідності будівельним нормам і самому проєкту. Ось, поки що відповіді ми офіційної не отримали, але що сказав сам представник, що будівництво відповідає тому всьому, що проєкту чи чому там, а за той СУВ вони відповідальності не несуть, бо це ніби як не будівництво. Люди одностайні у своїй позиції. Вони категорично проти, щоб одноповерхова зупинка перукарня з'явилася у них під вікнами. Вони переживають за свою безпеку. Далі йде сув ґрунту. Ось видно на землі. Ця тріщина була, появилась 2 дні тому, маленька. За 2 дні що зробилося? Це означає, що той оползень далі буде йти. Забудовник стверджує, що підпірна стінка обов'язково буде встановлена. Зараз проводяться необхідні ремонтні роботи. Доброго дня, це Четвертак Юрій Валерійович. Так. Вас турбує журналіст каналу ТТБ. Чи у вас є документи на парковку зупинку? І чи плануєте ви будувати підпірну стіну, яка була раніше? Звичайно, в мене є декларація на початок будівельних робіт на реконструкцію зупинки громадського транспорту. Угу. Це копія декларації є в мешканців, які зверталися до вас, напевно. Так. І реконструкція зупинки тої підпірної стінки буде однозначно. Буде підпірна стінка. Вчора був представник архбудконтролю з перевіркою. Виїжджав він на місце. Все це ми узгодили з мешканцями.